Вітаю вас із початком нового робочого тижня. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 9 жовтня. У студії працює Олександра Балох. Сьогодні мої колеги підготували для вас таку інформацію. Кілометрові черги за тур із вантажівок сягнув 10 кілометрів. Засідання суду розглядали скандальну справу за участі підприємця та муніципалів. Срібний мольберт. На Закарпатті стартував наймасштабніший арт-захід. Візит в Ужну. Зустріч Вишеградської четвірки та керівництва Вишу. Боговищенське Гроно. На Мукачевщині пройшов фестиваль виноробів. Слінгу носіння. Закарпатські матусі розкажуть про переваги слінгу. Хроніки АТО. За минулу добу бойовики 26 разів відкривали вогонь по позиціях українських збройних сил. Втрат серед наших військових, на щастя, немає. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Українським бійцям довелося 19 разів відкривати вогонь у відповідь, змушуючи сепаратистів дотримуватися режиму тиші. На Донецькому напрямку ввечері з різного виду гранатометів та великокаліберних кулеметів терористи били по позиціях сил АТО біля Авдіївки, Пісків, Майорська, Луганська, шахти Бутівка. На Приморському напрямку інтенсивність обстрілів ввечері дещо зменшилася, а от на Луганському бойовики 4 рази протягом кількох годин відкривали вогонь із мінометів різних видів – гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. 1,5% від доходів краян надійшли до бюджету як військовий збір. Порівняно із показниками такого ж періоду, в минулому році надходження патріотичного податку збільшилося на 34 мільйони гривень, зазначили в Головному управлінні Державної фіскальної служби Закарпаття. Надходження на підтримку армії України зросли від представників усіх сфер економіки регіону. Загалом середньомісячні надходження військового збору в області стабільно перевищують суму 16 мільйонів. Також нагадують, що сплата військового збору обов'язково у тому випадку, якщо виникає податкове зобов'язання з податку на доходи фізичних осіб. Міністерство охорони здоров'я скерує 81 мільйон 700 тисяч гривень, щоб повернути борги зарплат медикам. Так відомство виконує рішення про погашення заборгованості, яке було прийнято на спільній нараді Міністерства охорони здоров'я України, Мінфіну, Верховної Ради України та медичних профспілок. МОЗ підготувало проект розпорядження про розподіл резерву медичної субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам у 2017 році, який підтримали 27 вересня на засіданні Кабміну. Також міністерство звітує, що незабезпеченість комунальних закладів охорони здоров'я фондом оплати праці із нарахуванням на 2017 рік на кінець року становитиме 2 мільярди 7 мільйонів гривень. Окружна Ужгорода до кордону із Словаччиною переповнена вантажівками ще із минулого тижня. Затор за кілька днів сягнув до 10 кілометрів. Фури розтягнулися у бік КПП «Ужгород» від в'їзду до вантажного терміналу і фактично аж до ужгородського кар'єру. Більше того, транспортні засоби продовжують прибувати. Які причини виникнення черги та яка ситуація на дорозі зараз – про це у сюжеті моїх колег далі. Сотні вантажівок довкола об'їзної дороги Ужгорода утворили чергу протяжністю в декілька кілометрів. Черга тут вже більше тижня. Водії вантажівок, аби перетнути українсько-словацький кордон, чекають по 5, а дехто навіть 7 днів. Як самі розповідають, для них подібні ситуації вже звичне явище. Однак так довго на кордоні ще не стояли. Не знаю, чому так довго. Тут дуже багато машин з лівої сторони ці дні їхало. Сьогодні от не їдуть, так вроді доїхали більш-менш. Зараз 4 сутки вже. 4 сутки зараз я вже тут стою. І ніяких умов немає, нічого. Ні води, ні туалету, нічого немає. Минулі рази менше черги були. Тепер то взагалі, страхіття Боже. Такі черги, що з п'ятниці, машина стоїть з п'ятниці. Таке скупчення транспортних засобів прикордонники пояснюють закінченням відповідних дозволів українським та російським водіям для вантажних перевезень в Польщі та Угорщині. Тож єдиним транспортним коридором до країн ЄС залишилась Словацька Республіка. Причина накопичення транспортних засобів на виїзд з України одна. Це те, що у українських і російських фірм-перевізників закінчились дозвола, які видали їм на весь рік. Польські дозволи, в мене увазі. Тому вони вимушені купувати словацькі і їхати на Словакію, так як вони коштують в рази дешевше. Для порівняння, словацький дозвіл коштує 57 євро, а польський – від 300 євро і більше. У свою чергу прикордонна та митна служба за останній тиждень працює в посиленому режимі, намагаючись оформити якомога більше вантажівок. Однак, якщо з української сторони оформлення та огляд вантажу займає близько 40 хвилин, то в словацьких колег воно забирає куди більше часу. Причина цьому – проходження вантажу через рентген-сканування.
По діючим європейським правилам, кожен завантажений транспортний засіб, який слідує з вантажем на територію Євросоюзу, проходить процедуру сканування. Відповідно, це пов'язано з певним часом, який необхідний для здійснення цієї процедури. І в середньому, як і в попередні місяці, суміжна сторона приймала десь порядка 80 до 90 транспортних засобів за робочу зміну, тобто біля 200 за добу, що нижче пропускної спроможності митного поста. На сьогоднішній день у нас забезпечені всі умови для того, щоб прискорити і здійснити пропуск в максимально стислі сроки транспортних засобів, однак знову ж таки, це пов'язано з суміжною стороною. За останні дні пропускна спроможність пункту пропуску збільшилась на 30%. Це пов'язано із застосуванням словацькою стороною додаткового мобільного сканера. Однак навіть такі заходи не можуть забезпечити розвантаження митного посту. Згідно із підрахунками прикордонної служби, зранку понеділка в черзі стояло орієнтовно 290 вантажівок. Мукачевець ховав боєприпаси у коробці з-під ліків. Правоохоронці виявили 16 набоїв різного маркування до автомата Калашникова під час проведення обшуку у помешканні 27-річного чоловіка. Із пояснень порушника він знайшов їх неподалік військового полігону у Мукачеві. Про незаконність їхнього зберігання він знав, проте не намагався законно утилізувати. За цим фактом слідчі Мукачевського відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першою статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Неодноразово розповідали про історію мукачевського підприємця Івана Гленділа, якого працівники Мукачевської муніципальної міліції звинуватили у незаконному встановленні реклами на магазині та в порушенні правил благоустрою міста. На адміністративних комісіях чоловіка визнавали винним, відтак він позивався до суду. На чию ж сторону стала Феміда, Євгеній Пасічник дізнавався. Нагадаємо, у травні до магазину підприємця навідалися тоді ще працівники ММКП «Муніципальна поліція» і повідомили, що він порушує правила благоустрою міста Мукачева, а саме розміщуючи рекламні вивіски на своїх об'єктах. Проте сам пан Іван категорично не погоджується із тим. Те, що знаходиться на його магазині, не вважає рекламою. Запевняє, завжди діяв в межах закону, а такі утиски з боку муніципалів йому не зрозумілі. По цій справі було три. На дві з них вони не явилися, а на третю вже змушені були прийти, бо інакше вони могли програти цю справу, і вони прийшли і побачили те, що побачили. І ось нарешті 6 жовтня зала судових засідань у повному складі. Відповідачі, а це юрист, міськвиконкому та муніципальної міліції, нарешті з'явилися. На попередніх засіданнях їх не було. Суд вирішив повністю підтримати мене в моєму позові і скасував незаконну винесену проти мене і проти багатьох, на мою думку, підприємців нашого міста, скасував цю постанову. Під час судових дебатів позивач звернувся до суду із проханням постанову адміністративної комісії визнати незаконною та скасувати її, а справу проти нього закрити. Феміда частково стала на сторону підприємця. Суд скасував постанову муніципалів, а справу зможуть закрити впродовж 10-денного терміну з дня вручення судового рішення, якщо міськвиконком не оскаржить його в апеляційному суді. Срібний мольберт – артзахід, що допомагає молодим художникам заявити про себе, знову стартував сьогодні, 9 жовтня. Цьогоріч у ньому братимуть участь 50 митців. Змагатимуться уже традиційних трьох номінаціях. І, як завжди, на молодих талантів чекає чимало сюрпризів. Один із яких – гран-прі від засновників та організаторів срібного мольберту Роберта та Наталії Бровді. Які ж очікування в учасників та про нововведення, розкаже Тетяна Легеза далі. Творча атмосфера, позитивні емоції та купа сюрпризів чекають на учасників осіннього срібного мольберту. Цей мистецький конкурс покликаний розвивати сучасне мистецтво та допомогти молодим талантам. Із 332 заявок не лише України, а й зарубіжжя до Ужгорода приїхали 50 молодих студентів-художників. Серед них з Білорусі, Польщі та Угорщини. Художниця з Харкова Ганна Козелецька каже, хоча це і змагання, але вже встигли потоваришувати.
Треба все ж таки спілкуватися між художниками. Да, є конкуренція, але є якась, знаєте, творча дружба. Здружилася навіть з тими, хто їде з Харкова, тому що деякі були з різних курсів, і я багатьох не знала, але ми тут вже здружились. І вже в потязі ми здружилися з Києва з хлопцями та дівчатами, та також там із Дніпра їхали люди. За 6 днів конкурсу учасники змагатимуться у 3 номінаціях. Портрет, міський пейзаж та імпровізація. Ще одній харківській художниці Оксані Бойко, яка займається малюванням з дитинства, останні 2 більше до душі. До того ж, зізнається, хочеться побачити місто та місцеві галереї. Ми дуже часто їздимо на етюди, і от такий пейзажний жанр мені достатньо близок. Хотілося б побачити город, побувати, я знаю, в музеї. В музеї ми будемо, в художественних галереях. Вот. Хочеться віддихнути і творчески как-то виразити себе. А поки конкурсанти морально налаштовуються та надихаються показати свої мистецькі таланти, організатор та засновник срібного мольберту Наталія Бровді ділиться змінами у конкурсі. А їх на цей раз багато. Зокрема, перший етап «Міський пейзаж» буде проходити не лише в Ужгороді, а й в Хусті. Наші студенти жеребкуванням для себе зрозуміють, де ж все-таки вони будуть малювати свій перший конкурсний день. Це буде місто Ужгород чи все ж таки місто Хуст. Тому діти, студенти наші діляться на 2 групи і малюють міський пейзаж в різних містах. Потім ми звозимо їх знову ж таки в Ужгород і вже імпровізацію і портрет вони всі разом, 50 чоловік малюють разом в місті Ужгород. Всього конкурс передбачає 9 обов'язкових номінацій. Однак цього разу кожен із 11 членів журі зможе вибрати кращу роботу, яка так само отримає свою номінацію. Найвищою ж відзнакою буде гран-прі від засновників та організаторів Бровді Арт. Гран-прі ми вперше зробили в осені в цьому конкурсі. Це буде окрема номінація від нас з Робертом, від нашої фундації Бровді Арт. Буде обрано від 1 до 3 студентів, які будуть мати можливість поїхати в одну з європейських країн, культурних, мистецьких країн, Більбао, мабуть, це буде Відень, чи ще якась країна, де вони зможуть на протязі 3 днів відзначитися, відвідувати всі самі значні і відомі галереї і музеї цієї країни. Урочисте нагородження конкурсантів відбудеться 14 жовтня. Окрім вже згаданих призів, на учасників чекають подарунки та премії від офіційних партнерів «Срібного мольберту». І вже по завершенні конкурсу роботи учасників будуть представлені в одноіменному художньому каталозі. До Ужгорода знову завітали закордонні гості. Про співпрацю із країнами Вишеградської четвірки у форматі «Вишеград Плюс» говорили під час неформальної зустрічі керівники вишу та посли місії. А про політичні процеси країни на шляху до ЄС спілкувалися посли 4 країн зі студентами. Подробиці візиту у наступному сюжеті. У рамках робочої поїздки Західною Україною посли 4 країн прибули на Закарпаття. Представники Вишеградської четвірки зустрілися з викладачами та студентами УЖНУ. Розказали, зацікавлені у підтримці України на шляху до ЄС. Для нас Україна дуже важливе государство, причому Україна не тільки по численності населення, але по розмірі країни, багатству, тому що при всьому уваженні ваша країна дуже багата, а не тільки людьми, но і натуральними ресурсами. Співпраця у форматі «Вишеград Плюс» триватиме і надалі, кажуть поважні гості. Не оминули і питання необхідності прискорення процесу реформ в Україні. Звісно, нам кажеться, що це тільки начало. Навірно, це ми не хотіли б вмішуватися, звісно, у внутрішні справи України, але, навірно, треба цей процес реформи ускорити. І, навірно, треба приймати такі міри, такі закони, які допомагають продовжувати процес інтеграції. Посли зазначили, якщо реформа триває упродовж багатьох років, то з часом перестає бути реформою. Варто додати, співпраця між країнами Вишеградської четвірки та Вишем налагоджена вже не перший рік. Ректор УЖНУ переконує, планують співпрацювати і надалі, як у форматі «Вишеград Плюс», так з окремо кожної країни. Пообіцяв нам представник Польської Республіки, що ми так, як і маємо лекторів із Словаччини, із Чехії,
будуть сприяти наші колеги в тому, щоб ми мали також і відповідно викладача із Польської Республіки. Що стосується інших аспектів, то ми проговорили додаткову співпрацю з новими університетами деякими, а також ми проговорили про деякі питання, що стосуються вже конкретних грантів і проєктів. На завершення зустрічі студенти мали нагоду поспілкуватися з послами на вільні теми. Зокрема, студентів цікавили питання політичні. Посли чотирьох країн у свою чергу з радістю відповіли на всі питання, а на завершення зустрічі побажали студентам залишатися гідними громадянами своєї держави. Під Виноградовим сталася трагічна ДТП. ВАЗ зіткнувся з велосипедистом. Полісмени з'ясували, чоловік на двоколісному транспорті рухався у попутному з автомобілем напрямку. Під час зіткнення велосипедист отримав травми, несумісні з життям, і помер на місці аварії. За фактом відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинили смерть потерпілого». Поліція спалила під Ужгородом 18 кілограмів марихуани, тобто знищила все, що за 4 місяці вилучили у рамках операції «МАК». Ці наркотики були речовими доказами у кримінальних провадженнях, вироки за якими вже ухвалені судом. На території військового полігону у вогні згоріли 18 кілограмів готової до споживання марихуани, 270 літрів концентрату із макової соломки, тобто екстракційного опіуму, а також 24 літри прекурсорів, а саме ацетону та толуолу, розфасовані по пляшках. В Україні не можуть провести черговий перепис населення, який востаннє проходив ще 2001 року, через окупацію Російської Федерації українських територій. Про це розповіла директор Інституту демографії та соціальних досліджень імені Михайла Птухи, академік Алла Лібанова. За словами соціолога, було проведено аналіз, який показав, що нині відома українцям чисельність населення насправді не така. Цитую, скажімо, зараз нас не 42 мільйони, а припустимо 40. Але це не катастрофа, це неприємна річ, таке дізнатися, однак не катастрофа, підкреслює Лібанова. За її словами, населення країни скорочується через занизьку народжуваність та за високу передчасну смертність, особливо чоловіків та сільських жителів. Лібанова вважає, що найкращим варіантом для України було б зараз довести до розуму демографічний реєстр і уточнювати його дані переписами, так як це робиться в більшості розвинених країн. Далі про епідемічну ситуацію з грипу та ГРІ в Закарпатській області. Фахівці закладів охорони здоров'я, які надають стаціонарну та амбулаторну поліклінічну допомогу населенню та лікарі-епідеміологи, здійснюватимуть оцінку стану і тенденції розвитку епідемічного процесу з грипу та ГРІ для своєчасного проведення протиепідемічних та профілактичних заходів. За минулий тиждень із симптомами гострої респіраторної інфекції до закладів охорони здоров'я області звернулося 2324 особи. Захворюваність становить 184,5 на 100 тисяч населення, що на 13% нижче визначеного епідемічного порогу. З найнаших програмісти УЖНУ посіли перше місце на відкритому чемпіонаті Угорщини. Україну представляли 6 команд Ужгородського національного університету, кафедри інформаційних керуючих систем та мереж УЖНУ факультету інформаційних технологій. В складі команди, що зайняла перше місце у відкритому чемпіонаті Угорщини, Задорожний Євген, Рубаненко Роман, Мельник Роман. Раніше ми повідомляли, що ці студенти кілька тижнів тому в складі команди УЖНУ посіли перше місце серед 128 студентських команд на першості України із програмування. На високогір'ї Карпат зима. Ці фото зробили на горі Піп-Іван Черногірський. Схоже, у гори прийшла справжня зима. Зараз там все вкривається білим снігом. У Хусті провели традиційний етнофестиваль на честь Габора Бетлена, князя Трансильванії, короля Угорщини. Колись Хуст належав до угорського князівства, тому саме тут і запровадили Україно-Угорське свято 5 років тому. На межі епох, спільної історії та традицій двох народів святкували День Бетлена і цьогоріч вже вп'яте. Більше про це у наступному сюжеті. Габор Бетлен, князь Трансильванії, король Угорщини, герцог Опольський, голова антигабсбурзького повстання в Угорському королівстві. Видатний історичний діяч, діяльність якого тісно пов'язана із Закарпатською Мармарощиною та, зокрема, Хустом. Мене звати Форкош Бетлен, я приїхав з Угорщини, я нащадок Габора Бетлена і з великою радістю можу говорити про те, що сьогодні я тут у Хусті, де святкують день мого предка Бетлена. Дуже приємно, що ми звертаємось до нашої спільної історії та згадуємо тих людей, які її творили недарма. В нас кажуть,
кажуть, якщо в дерево обрізати коріння, то воно висохне. Щодо українського тлумачення, той, хто не знає своєї історії, той не має майбутнього. Це дійсно так. Саме з нагоди 400-ї річниці з дня призначення Габора Бетлана князем Трансильванії провели у місті над Тисою День Бетлана, вперше у 2013-му. Це традиційно вже поспіль в цьому році п'ятий рік в місті Хусті відзначаємо день графа Бетлана. Це згуртованість народів, щоб всі національності зв'язувати традиції наші, щоб передавати це нашим діточкам, нашому майбутньому. Він поєднав дві країни, два народи, різні епохи, створив спільні традиції, що мають продовження у сучасному літописі України та Угорщині. Оскільки Хуст належав до угорського князівства, то саме тут на честь Бетлана традиційно і проводять свято. Кожен рік ми його проводимо, але з кожним роком все краще, краще і цікавіше свято це відбувається. Ну, насамперед, тут ми зараз побачимо дуже багато молоді, як української, так і угорської, які будуть разом танцювати, співати, веселити старше покоління. Громада вишикувалася, щоб віддати честь двом націям, історичне минуле яких тісно переплетено між собою. Золота епоха Трансильванії – явний доказ цьому. Вкотре на відкриття етнофестивалю завітало чимало поважних гостей. Серед них консули, представники влади, зокрема, і угорських міст-побратимів. Також україно-угорських товариств та організацій, депутати різних рівнів. Чому є дуже знаковим сьогоднішнє свято в Хусті? Тому що Хущина демонструє свою повагу до історії. Хущина демонструє те, що це справжнє європейське місто. Багатонаціональне, багатокультурне, яке поважає свою історію і цінить її. Супроводжувався фестиваль угорської народної творчості святковим концертом і колоритним ярмарком. Я займаюся декором у стилі Прованс в техніці декупаж. Тобто це ручна робота з різними такими цікавими стилістичними технічними моментами. Кілька десятків наметів встановили на головній площі міста, а тут можна було придбати різні дрібнички, поласувати стравами української та угорської кухні, а також дегустувати місцеві напої. У мене є і сухі вина, напівсолодкі, і десертні. Ну, із сухих можу вам мерло, Сидній Франк. Це унікальний венгерський сорт, лише в мене він є вирощуємо. Далі є купажі, біла роза, діамант, чорний доктор, це напівсолодкі. Десертні є мускат у нас і троянда Закарпаття. Це венгерський кюртош калач, це наш традиціональний калач. Це жариться на відкритому огні, і зараз ми готуємо 4 вкуса. 4 види мед привоз. Акація, тот самий годовий, потім квітковий, ліпа і гречаний. До організації фесту долучилося чимало україно-угорських організацій та небайдужих громадян. Приємно, що нацменшини влаштовують такі красиві свята, такі гарні, всенародні. Прикольно, Богра чуває все по такому сімейному, можна так сказати. Нам дуже подобається, феєрично, красиво, весело, дуже багато людей, є приємний настрій і хороша атмосфера. З метою популяризації виноробного ремесла, відродження традицій та звичаїв на Закарпатті вже вдруге проводиться фестиваль «Бобовеченське гроно». Цього року, щоб оцінити закарпатські вина, сюди завітали винороби із Македонії та Угорщини. Що цікавого відбувалось на фестивалі та які враження залишились після нього, дізнавалися мої колеги. Ну що ж, Закарпаття завжди славилось своїми винами. І щоб їх скуштувати, вам варто завітати на фестиваль «Бобовещенське гроно», що зробили і ми. Вже вдруге відбувся щорічний фестиваль виноробів «Бобовещенське гроно». Цього року він набув статусу міжнародного, оскільки презентувати свої вина приїхали гості із Македонії та Угорщини. Радіють, що погода сприяла, щоб фестиваль став ще успішнішим, ніж попередній. Минулого року, на жаль, нам трохи заважала погана погода. Сьогодні, бачите, як я сказав вже зі сцени, влада зробила свою роботу, домовилися за погоду. До нас приїхали гості, винороби з Македонії, з Угорщини, з міста Дьондіша. Заступник мера приїхав. З попереднім роком зараз краще. Я не говорю за погоду, а те, що більше людей, більше гостей. Переможець того року сьогодні лише презентує власне вино та є одним з членів журі. Представлено 12 сортів вин. Це сухі білі, червоні сухі, напівсолодкі, десертні вина. Ну, зараз вже люди більше цікавляться сухими винами. Все вина всі в нас урожаю 2015-2016 року. Скільки б вина не було, воно практично за рік-два воно все розходиться. Презентували свої села сьогодні не лише вином. Демонстрували і смачні страви, і хизувались талантами.
Це моя світа, краще мої дівчата, які всі постаралися приготувати цей стіл. Ці всі прикраси наші, це все наші, кажуть, сільські іскусства, такі, це наші, такі, наші мешканці вишивають такі рушники. Іванка та Іванка, сорочка-вишиванка, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. Учасники кажуть, що радо пригощають вином кожного, адже приїжджають не для заробітку. Люди приходять, кушають. Як говорять, кому має гроші п'є за гроші, кому має п'є за дар. Я думаю, всі доволі були в тому році, так і в цьому році. Виноградарство – туристична родзинка Мукачівського району. Підтвердженням цьому є велика кількість учасників фестивалю. У нас виноградарство розвивається, ну, хорошо, тому що кожен такого двора у селі немає, щоб не займався виноградом, розумієте? От у кожної людини, мабуть, є так, від 300 до 600 літрів винограда є. Справжнього закарпатського вина, яке чавили на фестивалі, вже можна буде скуштувати за півроку. Ми тільки сьогодні його, як кажуть, по-закарпатськи душили і наливали в бочку, щоб воно набирало міцності. Десь через півроку, ми можемо сказати, за свій труд. Для проведення такого фестивалю селяни доклали чималих зусиль, за що їм окрема подяка. Вони сьогодні принесли сюди свою душу, душу селян і серце, щоб показати, яким колоритом живе кожне село. В кожній палаці вас щось, хтось зустріне по-іначому, там щось інакше. А здається, вроді один Мукачівський район. І ми вдячні їм, цим людям, які дійсно трудилися буквально рік для того, щоб знову сьогодні тут святкувати. Тривав фестиваль 2 дні. За цей час гості могли відпочити, спробувати вина та послухати зіркових виконавців. Чудесний фестиваль, чудесно, все сонечко, погода, сопутствує, слава Богу. Я думаю, що це необхідно. Необхідно постійно, не лише в цьому селі, в різних регіонах Закарпаття. Так що нам дуже подобається. Ми з Мукачева і постійно ми приїжджаємо на різні фестивалі. І тут дуже чудесно, дуже хорошо. У Бобовищі сподіваються, що фестиваль проводитиметься і надалі, адже сприяє відродженню виноробних традицій, народних звичаїв та обрядів. А до району приваблює чимало туристів та перетворюється на його родзинку. Слінг – це пристосування для того, щоб носити дитину до 3 років. Великою популярністю такий метод користується з-поміж активних людей, які прагнуть подорожувати разом із малюком. У фаворитах слінг і в закарпатських матусь. Із 2 жовтня до 8 у рамках Міжнародного тижня слінгоносіння вони влаштували в центрі міста Ужгород парад слінгоносіння. Такий захід проводять щороку, в основному, аби показати, наскільки цей винахід безпечний для малюка та зручний для мами. Бачили усе на власні очі мої колеги, тому подробиці уже за мить. Зручно полегшує пересування по місту, та що важливо, не шкідливо для малюка та біля серця матері. Щаслива мама 9-місячного хлопчика, пані Віра, почала використовувати слінг із 2 тижнів після народження дитини. За цей час, розповідає жінка, не відчули незручностей ні вона, ні малюк. Я змогла виходити кудись в місто, тому що, знаючи наші дороги, не дуже зручно їздити з коляскою. Я могла зайти в магазин, де є сходи. Я могла робити що-небудь по дому, і малеча завжди була зі мною. Якщо дитині незручно, вона починає про це говорити. Вона починає, ну, говорити, кричати або виявляти якості своїми емоціями. З моєї дитини все було класно. А щоб дійсно було класно і матусі, і малечі, потрібно вибрати слінг. Зазвичай його використовують для діток від народження до 3 років. А чи має бути цей слінг єдиний на все слінгоносіння? Тоді варто вибирати універсальний. Не дуже жорсткий, але і не зовсім рихленький. Але якщо ви маєте намір спочатку поносити дитинку в одному слінгу, а потім його поміняти, то можна спочатку, наприклад, користуватись трикотажним шарфом або чимось зовсім м'ягесеньким і тонесеньким, як у нас кажуть, такою розношеною поленочкою. З 6 місяців дуже зручно пересісти в рюкзачок, коли дитина вже сяде. Ось тому, що в ньому менше навантаження на плечі мами. Щоб більше розповісти про цей метод носіння та популяризувати його, матусі Ужгорода влаштували парад слінгоносіння. Тут розповідають про свій досвід та переваги. До того ж, щороку з 2 по 8 жовтня вся Україна відзначає Міжнародний тиждень слінгоносіння. От такі є мероприятия по всій Україні, де більше є слінгомам, проводять в цілях популяризації слінгоношення, щоб інші мами, їх батьки, і будущі, і потенціальні, настоящі, виділи, що це безпечно, що це удобно для батьків, для мами. Окрім того, в Ужгороді є спільнота мам слінгоносіння, які поза парадом зустрічаються кожні 2 тижні упродовж року.
Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Що на вас чекає у часі вівторка, дізнаєтеся із анонсу. Дефіцит у бюджеті. Медикам боргують заробітну плату за кілька місяців. Осіння виставка. Композиції руками дітей. На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами. У студії працювала Олександра Балог. До зустрічі вже завтра.